Як не втратити спортивну форму під час карантину, знає Віталій Кличко. Мер Києва продемонстрував свої тренування у робочому кабінеті. Коли почесний та вічний чемпіон світу в надважкій вазі за версією WBC починає втомлюватися від роботи з паперами, подовжувач з розетки замінює скакалку. Далі за розкладом бій з тінню, віджимання на кулаках та робота з грушею. Тримаємося, щоб перший етап послаблення обмежень настав якнайшвидше, підписав своє відео Кличко. Yeah.